Ми бачимо, що Путін, цей московський вурдалак і упир, він його як злочинця у трамваї піймали на тому, що він вкрав. А він кричить на весь світ, що він чесний, що він майже святий. Ми знаємо, що це не то. Ми знаємо, що це брехня. І ми знаємо, що цьому упирю зовсім недовго лишилося до сходу сонця, образно кажучи. А потім осиновий кіл йому заб'ємо. І закопаємо, і забудемо. Вірніше, не забудемо, а будемо пам'ятати і будемо знати, як вести себе з іншим. Як колись, 70 з лишнім років тому, забили осиновий кол Гітлеру, який понищив пів Європи. Зараз Європа дурачка включає, вони думають, що їх це може не торкнутися. Зараз знов в Україні відбувається битва, битва, на якій гинуть наші брати. Битва, в результаті якої в нас щодня множаться удови і сироти. У нас щодня плачуть від розпачу батьки, які гублять своїх синів. Одеса показала, що Одеса не хоче того, що зараз робиться на Донбасі. Одеса показала, що вона хоче миру, хоче злагоди, хоче, щоб все було добре. Що роблять одесити останні місяці? Це волонтерська допомога армії, це боротьба з сепаратизмом. Ви подивіться, як вони поховалися, як вони потікали по Кримам, по Білокам'яним і кругом. До сих пір ще сидять в Одесі ті, хто фінансував це. До сих пір дехто, прикриваючись рясою, робить свою темну, грязну справу. До сих пір є небезпека, що в Одесі вони можуть щось розпалити. Але я думаю, завдяки кожному з вас, шановні мої і дорогі брати і сестри, цей план в них не пройде.